За одноразовий проїзд у трамваї чи тролейбусі доведеться платити 2 гривні. Пільговий проїзд – 1 гривня. Ціну на місячні проїзні картки залишили незмінною. Для всіх інших громадян це по 70 в трамваї і тролейбусі, і змішаний, і туди-сюди 100 гривень. Та підприємці і організації, які можуть придбати для своїх працівників по 90 гривень, змішаний 125. Востаннє ціну на проїзд у електротранспорті піднімали 2 роки тому. У 2012 році збитки електротрансу нарахували у 43 мільйони гривень. Після підняття вартості проїзду збитки вдалося зменшити вдвічі. Цього разу підняли ціни за квитки з тією ж метою, тим паче. Кількість пасажирів значно зросла після того, як подорожчали маршрутки. Зараз у нас біржка просто більше йде, бо маршрутки подорожчали і більше наплив людей до нас пішло. А так, хто його знає, чи люди до нас підуть, чи не підуть. Пасажири звістку про подорожчання сприйняли по-різному. Студенти сказали, що ходитимуть пішки, а дорослі сприйняли з розумінням. Хочуть вони годувати свої сім'ї, в них є теж потреби якісь. Звичайно, що для багатьох людей це може бути дорого, але я вважаю, що це є нормально. Стипендія не буде вищою, а трамвай буде дорожчий. Звичайно, будемо запізнюватись на пари. Я не очікую якихось покращень в сервісі при підвищенні тарифів. Натомість керівники запевнили, що зміни таки будуть. Вже у червні трамваї та тролейбуси їздитимуть швидше. А все через розумні світлофори, які спершу у тестовому режимі запрацюють на другому та шостому трамвайних маршрутах. Наявність цих світлофорів, які при появі тролейбуса чи трамваю будуть включати зелене світло позачергово, дозволить прискорити, власне кажучи, швидкість перевезень. Та все ж від підняття ціни зарплата у працівників залишиться такою ж. Тож єдине, чим тішаться, буде менше мороки із продажем квитків. Водіїв то ліпше, бо не буде копійок менше. Марта Когут, Олексій Шилковий, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.